8 в Україні. Продовжуємо говорити про головні новини цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Ранкові зведення з Донбасу. Троє військових поранені минулої доби на передовій. Російські окупанти 35 разів обстріляли українські позиції. Застосовували і заборонені калібри, вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по околицях Луганського, Південного та Майорського. З БМП бойовики цілили по Гнутовому. З самого ранку противник атакував Кримське та Широкине. А напередодні бойовики обстріляли окуповану Горлівку. З району колишнього бетонного заводу окупанти випустили по житлових кварталах 4 міни, повідомили у спільному центрі координації вогню. Також напередодні в день противник відкрив вогонь по працівниках підприємства «Вода Донбасу». Вони саме лагодили пошкодження на південно-донбаському водогоні. Ніхто не постраждав, але одразу після цього підконтрольні бойовикам інтернет-ресурси приписали ці обстріли бійцям ЗСУ. Таким чином окупанти намагаються очорнити українських військових, кажуть у штабі об'єднаних сил. На Донеччині у Краматорську поліцейські накрили майстерню з виготовлення патронів. Зброярню замаскували під крамницю штор. Покупці навіть не здогадувалися, що в підсобці вибухонебезпечна фабрика. Незаконний бізнес налагодили двоє місцевих жителів, завзятих мисливців, які захоплювалися зброєю. Збували товар через інтернет. Під час трусу слідчі знайшли близько 600 патронів і обладнання. Усе передали на експертизу, а двом затриманим ділкам тепер загрожує до 7 років за ґратами. На Хмельниччині в місті Дунаївці рятувальники кілька годин боролися з пожежею на паркетному заводі. Через лаки і фарби, які там зберігалися, вогонь довго не вдавалося приборкати. До ліквідації полум'я залучили 10 підрозділів надзвичайників. Причину займання поки що не встановили. Відомо, що під час операції загинув полковник ДСНС, який керував діями пожежників. Він знепритомнів, його одразу доправили до реанімації, але врятувати йому життя не вдалося. Поступило повідомлення, що на території ПАТ «Сільхозтехніка» в місті Дунаївці горить деревообробний склад. Всього до місця пожежі було залучено 14 одиниць техніки. Завдяки діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню пожежі на поряд стоячу будівлю, де також знаходились лісоматеріали. Школа нова, проблеми старі. Майже півмільйона першокласників цього року розпочали навчання в новій реформованій українській школі. Парти-трансформери, комп'ютери, мультимедійні дошки і навіть зони для відпочинку. Так має бути в ідеалі. Але як насправді? Наші кореспонденти бачили. Беремо правою рукою, любу цилиндру, яка в нас попадає в руку, піднімаємо до горити. І тепер пробуємо знайти закритими очима отих три цилиндри і поставити їх вдалі. Ось так, граючи, першокласники в Більшівцях розвивають свої сенсорні здібності. З іграшок тільки різнокольорові кубики. Це все, що тут отримали для нової української школи. В ідеалі в класі має бути облаштована ціла ігрова зона з м'якими меблями, іграшками та килимом на підлозі, каже педагог. Держава не забезпечила нас всім необхідним для того, щоб ми могли правильно і так реалізовано впроваджувати ці нововведення. Тому що, на жаль, не маємо ще на сьогоднішній день ні підручника. Як ви бачите, не маємо в класі дошки. У цій школі за програмою НУШ навчаються і другокласники. З матеріальним забезпеченням у них ті ж самі проблеми. Диван і телевізор у клас торік придбали коштом батьків та підприємців. А ось парти, як і раніше, двомісні, старі. Я би, наприклад, хотіла тут парти мобільні, такі, як би мали бути, правда, бо важко ці пересуваються, але дякую за ті, які ми маємо. Без мобільних парт сьогодні й три перших класи Галицького ліцею. Підручники тут теж старі, бо ж нових ще не отримали. Наші вчителі мають мою вказівку. Не маєте книжки, коли вивчаєте «Я у світі», будь ласка, виходимо на річку, виходимо в ліс, ми вчимося рахувати, ми вчимося читати, ми вчимося писати по піску, нічого страшного в цьому нема. Але ми живемо з надією, що ще якісь місяці ми все отримаємо. Гроші на оснащення нової української школи в області є, запевняють в облдепартаменті освіти. Отримали майже 50 мільйонів гривень державної субвенції. І ще стільки ж з місцевих бюджетів. Та затримки з постачанням через тяганину під час тендерів. Вони пов'язані безпосередньо з недобросовісними учасниками, які беруть участь в тендерах.
В зв'язку з чим була необхідність відмінити тендер на меблі, зокрема, який був оголошений ще 18 травня. І тільки в середині серпня був укладений договір на меблі. Аналогічна ситуація з мультимедійним обладнанням. За підрахунками чиновників, на сьогодні понад 70% навчальних закладів уже всім забезпечені. Та ті школи, де побували ми, до цього переліку не увійшли. Іванна Ілліна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер». В американському штаті Айова в річку впав вантажний потяг. Міст через річку, який він саме перетинав, не витримав і провалився. Поїзд перевозив пісок і соєву олію. 95 завантажених вагонів прямували зі штату Міннесота до Небраски. 40 із них перетворилися на брухт. За офіційними даними, ніхто не травмувався. Залізничники припускають, що міст могли пошкодити нещодавні зливи. У коробках з бананами, які пожертвували техаські в'язниці, знайшли кокаїн вартістю 18 мільйонів доларів. Усього виявили 540 пакетів наркотика. Пакунки прибули в Сполучені Штати з Багам. Банани пожертвували, бо вони були начебто перестиглими. Як туди потрапив кокаїн, нині з'ясовують слідчі. Екологічно, сезонно і гуманно – саме так хочуть харчуватися європейці. У Франції з цього приводу влаштовують мітинги, а в Швейцарії навіть вимагали оголосити референдум. Яку їжу бажають бачити в себе на столах жителі ЄС, з'ясовували наші кореспонденти. Вам нема чого робити біля мого магазину. Йдіть, інакше це погано закінчиться. Прийти в найжвавіший недільний ранок до м'ясного магазину з мертвим поросям на руках – це ще найменш агресивна форма протесту французьких активістів. Раніше вони вдавалися до більш жорстоких методів. Розбивали вітрини і обливали м'ясні лавки червоною фарбою. Тепер влаштовують дрібні і масштабні мирні демонстрації. Виступають як проти промислових умов вирощування худоби та птиці, так і проти вживання м'яса в цілому. Ми хочемо сказати, що продавати мертвечину – це не професія. Вбивати, відтинати голову, розчленовувати і патрати – це не професія, це злочин. Але ж м'ясники не всі однієї думки, ображається власник популярного у Парижі магазину, якому теж дісталося під час акції. Я теж не схвалюю промислову систему, але я цим не займаюся. Ми, французькі майстри, є гарантами свідомого виробництва. Як кращий майстер Франції, запевняю вас, я за вживання меншої кількості м'яса, але вищої якості. Занепокоєні питанням якості їжі і швейцарці. Там напередодні провели референдум. Від влади вимагали відсилати до країн імпортерів харчів інспекторів з якості, заборонити ввозити худобу, вирощену на великих промислових підприємствах, а ще сприяти продажу сезонної місцевої продукції. Ми повинні віддавати перевагу місцевій їжі, адже це заощаджує енергоресурси і не забруднює довкілля. Не потрібно привозити сюди полуницю до Різдва, щоб їсти що завгодно і коли завгодно. Треба поважати сезонні ритми. Це також мало б виручити місцевих фермерів, адже за останні 20 років в країні зникло близько 30 тисяч ферм. Утім, налякане підвищенням цін та зменшенням асортименту, більшість швейцарців на референдумі відкинула ці пропозиції. У нас зараз проблема через зростання цін. Люди стали їздити за покупками за кордон, до Франції, Німеччини. Щороку значні суми витрачають у сусідніх країнах, та й частину виробництва переводять туди. Хай там яка, швейцарців питання якості їжі бентежить не на жарт. Пункти про доступність місцевої та органічної продукції, захист фермерів хочуть внести до Конституції країни. Поліна Спасенко, Олена Абрамович, Вадим Свердонов, новини, телеканал «Інтер». В італійському місті Поліньяно визначили переможців світового змагання зі стрибків зі скелі. Учасники стрибали з висоти близько 30 метрів і паралельно виконували акробатичні трюки. Серед чоловіків кубок здобув атлет із Великої Британії, а серед жінок – спортсменка з Австралії. А в Індії завершився фестиваль Ганеші – бога мудрості та благополуччя. За легендою, він має голову слона. Статую бога в оточенні тисяч паломників возили вулицями Мумбаї, віряни обсипали її кольоровою пудрою. Наприкінці фестивалю постамент скинули в Аравійське море. В індуїзмі це символізує цикл народження і смерті. На цю годину у мене все. Свіжу порцію новин готуємо для вас на 9-ту. Побачимось.